Слава Ісусу Христу, мирі у Христі! Вітаю вас у Христовому мирі, церковний календар Мукачівської греко-католицької єпархії. На сторінці календаря 18 грудня 2014 року, четвер. Католицька церква Візантійського обряду сьогодні вшановує пам'яттю преподобного і богоносного Сави Освященного. Святий Сава Освящений народився 439 року поблизу Кесарії Каппадокійської у Малій Азії. Ще хлопчаком пізнав чернече життя, а вже 18-літнім юнаком пішов у єгипетську пустелю до монастиря святого Теоктиста. Там він вів дуже суворе аскетичне життя. Сава збудував лавру для численних монахів, які мешкали в окремих кельях, а невдовзі його було висвячено на священника. За спадщину, отриману після батькової смерті, він збудував три лікарні для хворих та подорожніх і ще один монастир. У 493 році Сава був призначений архімандритом усіх єгипетських пустельників. У життєписі святого Сави написано, що він мирно жив разом із левом в одній печері. Сава відзначався численними християнськими чеснотами, а також відвагою в обороні правдивої віри проти єретиків-монофізитів. Уснув Сава Освящений 532 року, проживши 94 роки, 76 яких провів у пустелі. На Божественній літургії святого Івана Златоуста сьогодні читаємо Євангеліє від Євангеліста Луки з 20 глави, з 9 по 18 стишок, де є такі слова. І він почав народові казати оцю притчу. Один чоловік насадив був виноградник, винайняв його виноградарем і відійшов на довший час. Та своєчасно послав він до виноградарів слугу, щоб ті дали йому частку з плодів виноградних. А виноградарі, побивши його, відіслали ні з чим. І знов послав він другого слугу, та вони й того побивши й обезчестивши, відпустили з порожніми руками. Послав він ще й третього, та вони й цього, тяжко поранивши, прогнали. Сказав тоді власник виноградника, що мені робити, послати хіба що мого улюбленого сина? Може, його пошанують? Виноградарі ж, побачивши його, так почали міркувати між собою. Це спадкоємець, убиймо його, щоб спадщина нам дісталась. І вивели його за виноградник і вбили. Що, отже, зробить їм власник виноградника? Прийде і вигубить тих виноградарів, а виноградник дасть іншим. Почувши це, вони сказали, нехай це не станеться. Ісус же глянув на них пильно і мовив, що, отже, значить оце написане, камінь, що його відкинули будівничі, власне, той став наріжним. Кожний, хто впаде на той камінь, розіб'ється. На кого ж він впаде, роздавить. На жаль, на прикладі сьогоднішньої євангельської притчі можемо відчитати історію нашої країни цілковито. Де виноградарі – це влада України у всіх її проявах часу нашої незалежності. Слуги – це народ, який шукає правди та справедливості поодинці, опісля, злившись, воєдино стали першим Майданом. Та не вистачило, постав другий Майдан. Та й цього виявилося замало. Улюблені сини та дочки з'єдналися в Небесну Сотню. Пам'ятаємо цю велику ціну – справедливості. Сплачена вона буде немарно, якщо будемо її триматися та її захищати від несправедливих виноградарів та від усіх ворогів. І доки рідний край Єгиптом буде, коли новий загине Вавилон, Леся Українка. Благодать Господа Ісуса Христа і любов Бога та причастя Святого Духа нехай буде з усіма вами.